В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Вона знецінила саме життя. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Але не пам'ять. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які змушують кожного з нас жити по-іншому і по-справжньому цінувати життя. 79-річний Віктор Губарєв із Харкова у молодості носив зачіску, як у Елвіса Преслі, і обожнював свою єдину доньку Яну. Все життя багато працював. Спочатку простим водієм, а згодом дослужився до начальника автопарку. Коли Росія почала бомбити і обстрілювати Харків, він намагався жити як раніше. Підбадьорював дочку та дружину. Життя всієї родини кардинально змінилося одного квітневого дня. Давайте послухаємо цю трагічну історію. На цих знімках вчителька англійської мови Яна Бачак. На землі її загиблий батько Віктор Губарєв. Він повертався з магазину, ходив за хлібом. Додому не дійшов, почався черговий обстріл. Знаєте, моя дочь радується, що вона запам'ятає його. Таким, как привыкла видеть в обычной жизни. Даже во время войны он старался улыбаться, шутить, поддерживать нас. Он говорил: «Вы мои смелые девочки, вы героини». Яна показує сімейний фотоальбом. Батько жив у сусідньому будинку. Того дня, коли на вулиці пролунали сильні вибухи, Яні зателефонувала мати. І тремтячим голосом сказала, що тато пішов за хлібом. Яна вибігла з під'їзду, побачила швидку. А далі, каже, все було немов у тумані, наче не з нею. У Яни залишився мобільний телефон батька. Йому і досі дзвонять знайомі. Да, Віктор Іванович. Я объяснила, что это не он, что это его дочь. Они поблагодарили, что я сообщила им. Думаю, это было правильно, ведь обычно на похороны приходят друзья. Но похорон не было. Мы не можем пригласить его друзей. Свіжий хліб, який Віктор Губарєв вніс додому, був весь у крові. Яна забрала і зберегла цей буханець. Коли дивиться на нього, починає плакати. Але викинути не може. Це останнє, що тато тримав у руках. Найважче – втрачати дорогих серцю людей. Батько Яни піклувався про родину та підтримував своїх дівчат у найстрашніші часи. Страшно і в Маріуполі. Ховаються під ліжко та закривають вуха, коли чують вибухи. І щоранку питають: «Мамо, а війна ще не закінчилася?» Так у бомбосховищах блокадного Маріуполя виживають діти. Одна зі школярок на ім'я Поліна розповіла, як її дитячі спогади згоріли разом із будинком. Нещодавно, до війни, родина Поліна жила в красивому двоповерховому будинку. Коли Росія напала на Україну, Маріуполь майже одразу почали бомбити. У будинку Поліни зібралося багато незнайомих людей. Їхні домівки були зруйновані ворогом. В домі було дуже багато людей. Приходили к нам люди, у которых уже нет домов. Найменшого мешканця звуть Микитка. 2 квітня йому виповнився місяць. Пусть мама увидит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, что были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете.
что были потеряны дети. А потім снаряд влучив у будинок Поліни. Почалася сильна пожежа. Коли само попадання було в дом, діти закричали: «Мамочка, я хочу жити». Многі кричали просто: «Мама, мама, ти де?» Дом горит, моя комната горит, все завалено, вот весь второй этаж, вот какой-то пыли, что-то, это было ужасно. На тот момент у меня почему-то вот всплыли вот все воспоминания, которые были в моем доме, все, что там было. Я там жила с 6 лет, и вот все, что я там проходила в этом доме, я это все вспомнила, и вот как будто эти все воспоминания горели вот в этом доме. Влада окупантів і далі знущається з маленьких мешканців, відбираючи у них майбутнє та спогади про щасливе дитинство у мирному місті разом із батьками. Ці діти навряд чи зможуть у майбутньому передивлятися фотоальбоми, як колись це було в нашому дитинстві, коли збиралася вся родина, ми всі разом пригадували веселі зустрічі та подорожі. Після перемоги нам доведеться ще довго лікувати наслідки цієї кривавої війни, щоб звільнити місце у дитячих душах для нових щасливих спогадів. Маленький військовий щоденник. Так називає свій блокнот із записами від руки один із мешканців Лисичанська Луганської області. З його вікна видно лінію фронту, де точаться запеклі бої між російськими та українськими військовими. Що на сторінках щоденника і кому він може стати в пригоді. Його будинок – наглядовий пункт. Щодня Микола, пенсіонер із Лисичанська, бере бінокль та виходить на балкон. От точка Сєвданець, далі Рубежна. Чоловік вдивляється у далечінь, там неспокійно. Димить, чутно вибухи, але ним керує не просто цікавість. Потому что есть и карта Украины, и карта области. Конкретное место, где мы находимся. Карти старі та сучасні для того, щоб визначити місцевість, де йдуть бої. Луганська область, Кремінає, Луганська область. І тут ми знаходимося. Вот. Всі свої спостереження Микола докладно описує у блокноті. У точності можна не сумніватися. Він усе життя пропрацював інженером-електромеханіком. У верхньому правому куті кожної сторінки – дата. Трохи нижче – головне за день. Текст завжди починається словами – ми тримаємося. Подати, де що було. От смотрите, сьогодні, допустим, 8:20 затихла стрільба сьогодні. За часів Другої світової війни, схоже, щоденник вела мати Миколи. Вона жила у цьому ж будинку. Через лінію фронту, яку видно з вікон Миколи, російські війська намагалися прорватися протягом останніх тижнів квітня. Я не можу поїхати в той же Крим, який водив дітей туди, водив по старому Криму, по новому. Я ті дороги, гори знаю. Тобто, той же Київ поїхати. Записи на 62 сторінках. По сторінці на кожен день війни. Пенсіонер упевнений. Щоденник веде не дарма, адже, по суті, фіксує злочини російських військових. Виїжджати із рідного міста Микола не збирається. Каже, якщо ворог підійде зовсім близько, піде воювати. Саме на таких людях, як Микола, тримається нескореність України. Дякую, пане Миколо. Тримайтеся. Ми переможемо. 21-річний киянин, талановитий актор і режисер Олександр Хоменко став відомим завдяки своїм спектаклям про життя російських письменників Пушкіна, Єсеніна, Гумильова. Постановки молодого режисера мали в українській столиці великий успіх. Як змінилося його життя від початку війни? Дивимося в його особистій історії. Коли почалася війна, Олександр поїхав до своєї дівчини в село Ясногородка на Київщині. З першого дня війни юнак почав записувати відео. Незважаючи на те, що село постійно жорстоко обстрілювали окупанти, його мешканці не втрачали оптимізму. Ми услышали вистріли і вместе з отцом їдемо із Києва.
Господи, начали атаковать Киев. Жесть. Это коридор 7. Кажется, 7. Какой ужас. Приехал к Маше. Очень рад, что я могу быть рядом с ней. В какой-то момент было страшно. Было страшно, когда летели самолеты, вертолеты и взрывы. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Сейчас, на удивление, спокойно. Верится, что все будет хорошо, и главное, что у меня есть рядом любимый человек. У меня день рождения. Мне 21 год. Один из людей, с которыми мы переживаем эту всю оккупацию, подарил мне бутылку Кока-Колы. И, ей-богу, я не помню дня в своей жизни, когда бутылка Кока-Колы была более ценным подарком, чем наушники, телефоны, билеты на концерт, что угодно. Я радовался, чуть не заплакал от счастья. Ну, я гиперболизирую, но, тем не менее, было очень приятно. А еще я занимаюсь костром. У нас 8 человек. Никогда не думал, что человеку может надоесть делать костер. У меня тут есть своя зона, где я рублю дрова. За последние 4 суток я разжег плюс-минус 21 костер. Мне кажется, я могу сдавать норматив. Разница между тюрьмой и местом, где ты застрял на неопределенный срок, только восприятие. Очень тяжело. Я не знаю, какой сейчас день. 6-й, 5-й, 7-й. Это все началось. Каждый звук вот такой или вот такой. Все дергаются. Бонжур. Прошлое видео я записывал 3 марта. И не мог посчитать, какой день войны сейчас. 7-й, 8-й или 6-й. Сейчас 45-й. У нас все еще нет электричества, воды, связи, интернета и прочего. Есть генератор раз в 4 дня, благодаря которому мы подзаряжаем телефоны. Видели мужика, который ловит связь на подбитом БТРе. Здесь было холодно. В доме не грелось, и мы выходили в лес, в снежном лесу, рубили лед, замерзший с пруда, чтобы выкопать яму, закинуть туда льда и там хранить мясо. Вот, бывало такое, копаешь яму, закидываешь туда расфасованные по пакетикам куски мяса посреди леса на фоне взрыва, и думаешь, как по-дурацки складывается жизнь. Русские солдаты заходили в соседнее село. Каждую ночь мне снится сон, что Машу забирают прямо на моих глазах и уводит толпа вооруженных людей куда-то. Меня стреляют, и я умираю. Село Ясногородка, в якому Олександр та його дівчина Маша провели в окупації 47 днів, знаходиться за 30 кілометрів від Києва. Ворог почав атакувати його з першого дня війни. Це кадри, зняті у селі після обстрілу градами. Зруйновано житлові будинки, спалено відомий екопарк. Є загиблі та поранені. Після повернення до Києва 21-річний Олександр Хоменко написав вірші, повні надії на перемогу та світле майбутнє. Моя країна боролася за себе не 8, не 30 років. Моя країна не загине серед окопів. Моя країна чекатиме світлого дня, коли сотні людей, от таких як я, краще, ніж я, набагато краще, ніж я, зрозуміє, що це наша земля. Відеощоденники, блокноти, дитячі малюнки, від руки накреслені мапи. Українці як можуть допомагають армії та наближають перемогу, аби одного дня разом відсвяткувати справжню власну незалежність. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений, більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати.